Ми роботу будь-якого посадовця повинні оцінювати не за прізвищем, не за приналежністю до політичної сили, не за статтю, а тільки за критеріями, які відповідають функціоналу певної посади. Роботу голови НБУ як органу, я вважаю, треба оцінювати за трьома головними критеріями. Перше – це забезпечення стабільності національної грошової одиниці. Другий критерій – це доступність кредитних ресурсів в банківській системі. І третій критерій – це надійність банківської системи як такої. Що з цього спрацювало? От за цими трьома критеріями ми всюди маємо виключно негативну оцінку. Девальвація гривні тривала весь період правління керівництва голови НБУ, яка подала в заявку у відставку. Кредитний ресурс в гривнях зараз можна залучити від 25 до 30%. Це означає, що кредитний ресурс недоступний ні для промисловості, ні для аграрного сектору. Тобто може працювати при таких ставках тільки спекулятивна економіка, що в нас і відбувається. Ну а надійність банківської системи ми розуміємо, яка вона після того, коли було ліквідовано майже сотню банків. Причому дуже багато з них були здоровими і не мали ніяких проблем. Тобто за цими всіма критеріями негативна оцінка. Все інше – це емоції.